Світлана Перебийніс – регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, який здійснює конституційний нагляд за дотриманням прав та свободи людини в Україні. Захищаючи права людини, прагне ділитися знаннями та долучати до такої діяльності молодь Миколаєва. Доброго вам ранку. Доброго. Сьогодні будемо розбиратися в такій дуже важливій темі, взагалі, які можуть бути порушені наші права, тому що якби ми знаємо багато, але я так розумію, що не кожен користується своїми правами, так, і, можливо, є ті, хто порушують навпаки ці права виборчі. Давайте будемо розбиратися. От, зокрема, які можуть бути порушені права виборців? Перш за все, хочу подякувати за запрошення. Так, дійсно, до виборчого процесу взагалі на сьогодні дуже пильно прикута увага всіх державних органів, правоохоронних органів, і в тому числі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, який Людмила Денисова, яка є уповноважена і сама також буде приймати активну участь щодо просвітницької діяльності, щодо виборчих прав, щодо інформування громадян, як можна звернутися так у разі порушення, так і регіональні представники у кожній області також проводять таку роботу, як і я. Якими, наприклад, найбільш типовим порушенням може бути на виборчій дільниці? По-перше, це те, що сама виборча дільниця не може не відповідати встановленим вимогам. Наприклад, може бути в малодоступному місці, тому що є у нас особи, які особи з інвалідністю, які також повинні достатися до виборчої дільниці, так? І відповідно це місце повинно бути доступним. Обладнане пандусами спеціальними, так? Так, звичайно. Саме тому проводиться насамперед у школах, так, у нас в навчальних закладах, тому що насамперед у них є такі засоби, так, доступності. Що також може бути порушенням? Те, що, наприклад, кабінка для голосування може бути не повністю загороджена. Що може бути також порушенням? Те, що, наприклад, під час видачі бюлетенів, по-перше, потрібно уважно його продивитися, щоб то не було ніяких позначок, помарок, виправлень, закреслень. Тобто це дуже важливо. Також повинні пам'ятати громадяни, що, наприклад, якщо ви припустилися помилки під час заповнювання бюлетеню, ви маєте право отримати новий повторний бюлетень один раз. Тобто один на кожного розраховано ще додатковий? Так, повинні бути запасні бюлетені, так? І якщо особа дійсно помилилася чи вивела там помилку на прохання особи, а дільнична виборча комісія повинна надати їй також ще новий окремий бюлетень, для того, щоб вона могла реалізувати своє виборче право. Це як додатковий бюлетень, чи це дійсно на кожного окремо виписують ще один додатковий? Я думаю, що це буде просто як резерв, певний резерв, ага, для того, щоб була... А десь вона фіксується, що я от зробила помилку, там прошу так, видати так, мені. Так, це так можна повідомляти, що хочеш. Окремо, звісно, це повинно звернутися окремо до виборчої дільниці, зафіксувати. Будь ласка, цей бюлетень не є дійсним, так? Там є окрема процедура, і відповідно вони видають вам новий бюлетень. Також дуже важливим є те, саме позначки, так, які роблять наші виборці у бюлетені для голосування. Я думаю, можливо, що всі вже запам'ятали, так, що потрібно ставити галочку або крестик, плюсик, так. Ніяких інших позначок, домальовок, виправлень, яких там дописів, так, чи інших якихось проявів творчості робити не потрібно, тому що комісія під час підрахунку голосів може визнати ваш бюлетень недійсним. Що також може бути порушенням? І також ми будемо просити громадян уважно слідкувати за цим, так, і повідомляти нам випадки порушень. Це і підкуп виборців, так, на вході, наприклад, до виборчої дільниці чи на виході, коли стоїть певна особа, на неї приходить інша особа, вона передає їм кошти, тобто це викликає підозру. Будь ласка, повідомляйте також правоохоронним органам. А що також може бути порушенням? Так, масове підвезення виборців до виборчої ділянки. Це також може бути порушенням права на виборчу. Тобто кожен має самостійно добиратися до виборчої ділянки? Ну, звичайно, так. Буває там і громадський транспорт, і таксі, і приватні машини, але ми зараз говоримо з вами, коли от, думаю, що масово, всі розуміють. Так. Про що я, так, коли масово певний автобус приїжджає і всі люди разом виходять. І автобус без жодних позначок. Тобто це викликає також що підозру. Що потрібно знати нашим молодим поколінням, які хочуть постійно виставляти свої волевиявлення в Фейсбук, в Інстаграм, селфі з бюлетенем? Цього робити не можна, тому що фото та відеозйомка на виборчій дільниці, вона заборонена. Так, окрема особа може виставити це, наприклад, у свій Інстаграм чи Фейсбук, враховуючи те, що так, я пішла на вибори, я зробила свій голос, своє волевиявлення. Але все ж таки це також дуже підозріло, тому що коли підкупається виборець, так, він повинен що, сфотографувати свій бюлетень.
Ну, я так розумію, ці фото можна зробити просто на фоні виборчої дільниці. На фоні, так. На фоні там є таблички, що це виборча дільниця до заходу до виборчої дільниці. Це можна зробити, якщо у вас є таке бажання. Але фотографувати свій бюлетен, тим паче, наприклад, також є порушення, якщо, наприклад, ви побачили, зайшли в кабінку, побачили, що там є якісь засоби фіксації, тобто аудіо, відео, якісь камери стоять. Спалах якісь побачили. Так, так, це також є порушення, про це також повинно повідомляти. Коли ви, знову ж таки, не повністю загороджені, так, з якої сторони немає загороди для кабінки для голосування. Коли до вас хтось заглядує в цю кабінку для голосування, то повинно бути повністю. Можливо, запитує, за кого ти будеш голосувати саме в день виборів, так? Так, звичайно, так. Також заборонена повністю політична агітація за будь-якого кандидата, тому на також на виборчих дільницях прохання, якщо ви вже забили свої вибори, нікому, будь ласка, про це не розголошуйте. Це ви будете і себе підстраховувати, тому що ви не будете порушувати певні норми, так? Так і інших осіб, тому що, можливо, у інших осіб є інші допки, щоб не було якихось певних конфліктних ситуацій і тому подібне. Тому дійсно повинні бути громадяни у нас дуже пильними під час виборів. Куди звертатися, якщо виникла якась така ситуація? По-перше, можна звертатися до Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини. На кожній виборчій дільниці ми розповсюджили максимально ось такі листівки, так, що у випадку порушення вашого права, виборчого саме права, можна телефонувати до гарячої лінії, телефон 0800 50 17 20, дзвінки безкоштовні по Україні, і 31 березня також буде працювати гаряча лінія з 7 годин ранку до 22 годин вечора. Також це може бути електронне звернення на пошту hotline@ombudsman.gov.ua. Це може бути також, на, якщо ви подивитеся на сайт уповноваженого, також можете побачити посилання на електронне звернення. І відповідно кожному регіоні можете звернутися до свого регіонального представника, наприклад, в Миколаївській області є я, Світлана Одінцова, і мій номер телефону 066 024 95 10. Тобто по цим контактам можете звернутися. І відповідно також ми співпрацюємо тісно з іншими органами, так і громадськими організаціями, які моніторяться дотримання виборчих прав. По-перше, наприклад, у нас є меморандум про співпрацю з громадською мережею «Опора», яка є дуже масштабною організацією по всій Україні, займається саме виборчим процесом. І за участю уповноваженого було обрані у кожній області так звані громадські омбудсмени захисту виборчих прав. А також є такий омбудсман, це Ігор Скалько. Ми також тісно співпрацюємо в рамках цього меморандуму. А також до нашої співпраці підключається саме центр надання безоплатної правової допомоги. Ми будемо разом чергувати під час 31 березня, тому щоб оперативно реагувати на будь-які порушення, які будуть в Миколаївській області. І відповідно, звичайно, що ми не є певні процедури, так, наприклад, включення виборчих списків в останній момент, так, або там інші якісь технічні помилки до списку голосуючих виборців. Такі питання вони можуть статися або до суду, так, або до обласної виборчої комісії, дільничної виборчої комісії. Але дотримання таких основних прав для того, щоб забезпечене було таємне, вільне виявлення, так, під час виборів, то це дійсно до нас, ми можемо реагувати і дійсно робити так, щоб ці вибори були прозорими і чесними. Оці всі контакти, вони є дійсними лише протягом 31 березня? Ні. Гаряча лінія в нас функціонує завжди з 9 годин до 17 годин. Також діє постійно hotline ombudsman.gov.ua, тобто це електронна пошта, на яку може прислати людина будь-які звернення. Також і сайт уповноваженого діє постійно. І я також працюю постійно на Миколаївській області, мій телефон також є доступний на всіх ресурсах. Це лише 31 березня, тому що це вихідний день для державних структур, але ми вирішили зробити його робочим днем, і тому просто інформуємо громадян, що навіть у такий вихідний день під час виборів ми також працюємо. Угу. Дякую вам за цікаву інформацію. Я ще раз нагадую глядачам, що ось такі контакти будуть розміщені в кожній виборчій дільниці, ви можете скористатися і не залишайтеся байдужими, якщо бачите якісь порушення, обов'язково звертатися і таким чином ми робимо своє майбутнє, викоріняємо те, що потрібно, щоб було все правильно. Дякую вам, що ви до нас завітали.